На календарі 30 січня, субота. Сонце зійшло о 7 годині 17 хвилин, захід о 16 годині 52 хвилини. Сплатний місяць у Терезах, продовжується 21-ша місячна доба. За народним календарем 30 січня вшановується пам'ять преподобного Антонія Великого. У минулі часи цей день називався Антон Перезимній. Саме 30 січня вважалося серединою зими. Цього дня часто бували відлиги, а вслід за ними наступали сильні морози. Звідси і прикмета, що зимовому теплу вірити не можна. Переземник дасть надію теплу, а потім обдурить, все морозом скрутить. Якщо на Антонія небо заволочувалось хмарами, очікували заметіль. А ось якою буде погода 30 січня, дізнаємось далі. За повідомленням Українського гідрометцентру, 30 січня 2016 року у Миколаєві та області очікується мінлива хмарність з проясненням. Без опадів, вітер південно-західний 2-4 метри за секунду, атмосферний тиск 769 мм ртутного стовпчику, вологість повітря 90%. В Миколаєві нічна температура мінус 6, а в день 0. На території області у Первомайську, Вознесенську, Южноукраїнську, Очакові та Снігурівці вночі прогнозується мінус 2, мінус 8, а в день температурний стовпчик коливатиметься в таких межах – плюс 1, плюс 4. Це був прогноз погоди. Вдалого дня, на все добре!